Для успішного регулювання потрібно регулювання повітряної заслонки, рівень пального в двох камерах, налаштування холостого ходу, підібрати жикльори. Для початку необхідно ознайомитись з конструктивами, особливостями окремих деталей, а також із послідовністю демонтажу та монтажу. Виставляємо рівень пального. Найпершим кроком є встановлення потрібного рівня бензину. Відразу уточню, що не завжди потрібно користуватися вихідними даними для регулювання рівня, а здійснювати налаштування під конкретний мотор. Як мінімум, відмінність у рівні пального може залежати від бензонасоса. Може бути встановлений навіть електричний насос низького тиску. Зазвичай дія з шаблоном призводить до переливу. І щоб цього уникнути, дотримуйтесь таких вказівок. Після встановлення солекса на двигун він все одно має запуститися і працювати, нехай і нестабільно. На холостих обертах мотор має працювати не менше 10 хвилин і обов'язково без пострілів у карбюратор або глушник. Двигун заглушується і знімається шланг подачі пального. Обов'язково візьміть ганчірку, тряпку, оскільки будуть потоки бензини. Знімається трос кривання повітряної заслонки і відкручується гвинт кріплення верхньої кришки і паралель без перекосів. Витягується кришка карбюратора з поплавками. Нормальний рівень пального має становити 25 мм до верхньої кришки. Виміряти це можна штангель-циркулем. Залежно від двигуна потрібно підгинати або відгинати язичок і кожного разу перевіряти рівень бензини. Про паралельне виставляння рівня пального можна дізнатися за роботою карбюратора на холостих обертах. Потрібно стежити за дифузорами. Протягом хвилини не має бути жодної каплі бензину, інакше це означає перелив у поплавковій камері. Регулювання холостого ходу. Тепер черга за холостими обертами. Для налаштування холостих потрібно прогріти двигун до робочої температури та заглушити його. На заглушеному моторі викручується і закручується гвинт якості, розташований у нижній частині. Далі гвинт закручений до упору за годинковою стрілкою, але без зусиль, щоб не пошкодити корпус. Тепер гвинт відкручується на 5 обертів у зворотньому напрямку. Двигун запускається без підсосу і, не глушачи його, потрібно відрегулювати холості оберти гвинтом якості суміші. Гвинт закручується до тих пір, поки мотор не почне працювати нестабільно. Потім відкручується до моменту, коли оберти не вирівнюються. У ідеалі холостий хід має бути від 600 до 800 обертів. До речі, для повноцінного налаштування холостого ходу ви можете підібрати жикльори під себе.